Мета благородна і амбітна, а от методи досягнення розмиті. Перший крок у боротьбі із всеукраїнським глобальним злом під назвою «Корупція» доволі скромний. Активісти новоствореної громадської організації «Антикорупційний рух» Валентина Наливайченка роздали хмельницьким поліцейським бейджі із написом «Я не беру, я не даю хабарів». Які механізми контролю? Ну, контролювати – це контролювати може кожен. Може контролювати, дивлячись телевізор, він контролює, лежачи на дивані, так? Може контролювати, десь щось говорити. Почали навіть свою акцію з правоохоронних органів і з суда. Це один такий напрямок. Далі, якщо по соціальним сферам, то жилищно-комунальна сфера буде, окремо, медицина і освіта, ще пару напрямків. По цим напрямкам ми будемо окремо набирати спеціалістів, які будуть збирати інформацію, ми її будемо обробляти, передавати в Київ і потім будемо приймати рішення. Активісти стверджують, антикорупційний рух Валентина Наливайченка має волонтерські спрямування, однак не виключають того, що згодом рух може стати фундаментом для створення чергової політичної сили. Ну, ми подивимось, якщо потрібно нам конкретно щось змінювати і до нас не прислуховуватись, то і такий варіант, як створення політичної сили, теж присутній. Тим часом правоохоронці запевнили, що раді будь-якій допомозі і співпраці. Мовляв, попри кліше однієї з найкорумпованіших структур, насправді вони по один бік барикад з громадськими активістами. В основі входить і закон України про запобігання корупції. Так само це безпосередньо, якщо виявляються факти, які юридично підтверджуються серед особового складу, відповідно дані матеріали передаються в прокуратуру за компетенцією розслідування, ну і відповідно, якщо достатньо дисциплінарно відреагувати, дисциплінарно реагується, якщо вже недостатньо дисциплінарно, то відповідно дана особа звільняється з органів внутрішніх справ. Після знайомлення з поліцією Хмельницького активісти рушили на гостини до апеляційного суду області. Юлія Стафурова, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.